Вітаю, друзі! Сьогодні будемо в'язати шестикутник з досить щільним візерунком, ось за такою схемою. Розпочинаємо ми з кільця, у яке прив'язуємо спочатку три повітряні петлі підйому замість першого стовпчика з накидом, а потім іще 17 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 17. Кільце стягуємо. І у третю петлю підйому робимо сполучний стовпчик. Далі три повітряні петлі підйому, знов таки замість першого стовпчика з накидом, у наступну петлю стовпчик з накидом. Також у наступну петлю. І потім прив'язуємо 3 повітряні петлі. Далі знову 3 стовпчики з одним накидом у кожну петлю по одному. 3 повітряні петлі. Знову 1 стовпчик. Другий у наступну петлю і третій у наступну. 3 повітряні петлі. Один, два, три. 3 повітряні петлі. Один, 2, 3, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, 3 повітряні петлі, і у третю петлю підйому сполучний стовпчик, щоб завершити цей ряд. Знову 3 повітряні петлі підйому. Так само у наступну петлю стовпчик з накидом і в наступну петлю стовпчик з накидом. Ми будемо так само в'язати по 3 стовпчики один над одним. Але тепер між ними вже буде не 3 повітряні петлі, а 5. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з накидом. Ще один. І третій. П'ять повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Три стовпчики. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 5 повітряних петель. Стовпчик. 1, 2 і 3. 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель. Далі стовпчик над стовпчиком. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик. Другий.
Третій. Одна, дві, три, чотири, п'ять. І тепер ми знову у третю петлю підйому робимо сполучний стовпчик, але я хочу ще тут змінити колір для останнього ряду. Тож зміна кольору відбувається саме в цей момент, коли ми робимо сполучний стовпчик, завершуючи цей ряд і починаючи наступний. Одна, дві, три повітряні петлі. І зараз в нас вже буде останній ряд, який ми в'яжемо таким чином. Ми знову над стовпчиками робимо по одному стовпчику. А коли дійшли до арки, в арку ми прив'язуємо три стовпчики з накидом. Один, два, три. Дві повітряні петлі. І в цю саму арку ми прив'язуємо іще три стовпчики з накидом. Один, два, три. І таким чином ми робимо кут. Далі у нас три стовпчики з попереднього ряду, над кожним робимо по одному стовпчику. Один, два, три. Дійшли до арки, в арку. Один, два, три. Дві повітряні петлі. І в цю саму арку іще три стовпчики. Один, два, три. При цьому я одразу сховала кінчики ниточок поміж стовпчиками, щоб нам не довелося це робити потім голкою. Далі ми дійшли до трьох стовпчиків. Отже, в кожну петлю ми робимо по одному стовпчику. Два. Три. Ниточку вже обрізаємо попередньо. І продовжуємо в арку. Один, два, три, дві повітряні петлі і ще три стовпчики в цю саму арку. І таким чином ми дов'язуємо цей ряд. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком у третю петлю підйому. Протягуємо трошки ниточку і заводимо гачок у цю саму петлю. Протягуємо ниточку робочу на зворотний бік. І саме тут робимо повітряну петлю. Таким чином невеличкий вузлик від того, що ми закріпили ниточку, в нас буде на зворотному боці. Також можна заводити ниточку під стіночки першої петлі і заводити всередину останньої петлі, щоб в нас взагалі навіть не переривався візерунок. Як закінчувати таким чином, ви можете переглянути в розділі «Уроки в'язання». Там є, як акуратно завершити в'язання. Тож варіанти тут можуть бути різними, обирайте той, який вам більш зручний. Далі нам потрібна голка з широким вушком. Для того, щоб сховати кінчики поміж стовпчиками,
це розшарувалося. Почнемо спочатку. Ось так. Протягуємо кінець, щоб зафіксувати, і вже решту обрізаємо. І так само і цей кінець. Заводимо голку поміж стовпчиками. Ось такий акуратний, дуже виразний шестикутник, який далі ви можете використовувати у виробі. Дякую вам за увагу. Приємного в'язання!